Навряд чи комусь спаде на думку назвати Португалію екзотичною країною, однак один з її островів Мадейра – царство справжньої екзотики. Тропічні фрукти, екзотичні квіти і неймовірне відчуття розслабленості та блаженства, ніби розлите в тутешньому повітрі. Тут немає отруйних змійок, крокодилів і хижих звірів, а про багатство підводного світу досить сказати, що біля берегів острова можна побачити великих синіх китів. Мадейра – один з найпопулярніших курортів Європи. Без сумніву, острови Мадейра – це гаряча точка. Цей архіпелаг вулканічного походження розташований в Атлантичному океані, що складається з 25 островів, тільки 2 із них заселені. Мадейра входить до складу Португалії, але острів має свою автономність. Столиця Мадейри – місто Фуншал, розташоване на найбільшому острові архіпелагу Мадейра. В першому випуску з Мадейри я вже розповідав про транспорт, клімат та цікаві міста столиці Фуншала та його околиць, тож рекомендую до перегляду. Перше, що мене вразило, коли я вперше приземлився на Мадейрі, це те, наскільки вона унікальна. Тому я вирішив повернутися та показати цей острів ширше. У цьому випуску ви побачите пишну сторону Мадейри, ту частину, яка змусить вас відчути, що у справжньому раю. Тож вмощуйтеся позручніше та приємного перегляду. Життя на більшій частині Мадейри – це боротьба між людиною та природою. За кілька хвилин до узбережжя гострі зубчаті гори піднімаються над землею, вкриті густим зеленим листям, яке мало кому вдається приборкати. Ряд типових португальських будинків з теракотовими дахами, всіяні хребтами та долинами. Гірський туман здіймається й опускається, борючись за простір із густим і вологим морським повітрям. Океан є частиною ДНК островів, їх людей і, звичайно, більшості ландшафтів. Через Мадейру щороку проходить велика кількість китів. Дослідження показують, що на цьому острові можна побачити 28 різних видів із 78 відомих, від різних видів дельфінів до великих синіх китів. Марина столиці Мадейри має широкий спектр операторів, які пропонують прогулянки на човні та спостереження за дельфінами та китами в Фуншалі. Рано вранці я вирушив на катамарані у відкритий океан за пошуками їх. Квиток на прогулянку катамараном можна придбати як через інтернет, так і фізично на набережній в оператора. Ціна мого туру на одну людину коштувала 30 євро за 3 години на комфортному катамарані, але є різні варіанти, в тому числі й дешевші. Весь цей досвід був просто неймовірний, навіть незважаючи на те, що побачити цих савців так і не вдалося, але відчути силу хвиль Атлантичного океану та неймовірну красу Мадейри вдалося наповну. Найкращий час для спостереження за дельфінами та китами або для купання з ними – літо. Саме тоді у водах Мадейри збирається найбільша кількість морських савців, крім того хвилі більш ніжні, а вода тепліша. Мадейра взагалі невідома своїми пляжами, але на Мадейрі є декілька дивовижних пляжів. Самі популярні пляжі Мадейри знаходяться в різних частинах острова. На північному узбережжі острова Мадейра є місце відоме своєю неповторною красою через його вулканічний чорний пісок. Пляж Порту де Сайшал, мабуть, найкрасивіший пляж з чорним піском на острові, з приголомшливим водоспадом на задньому плані. Було б помилкою не зупинитися в Сайшал і не побачити чорний пляж з його епічними видами на зеленій скелі та нескінчений водоспад, що каскадом спадає в океан. Це також чудове місце для серферів-початківців, щоб зловити декілька хвиль. Сам пляж утворився природнім шляхом декілька років тому. Тони золотого африканського піску чекають вас на пляжі Машику, також відомому як Банда Далем. Розташований на східній стороні острова і є штучним пляжем із золотим піском, який був імпортований з Північної Африки. Пляж має всі зручності – туалети, переодягальні, душові кабіни та рятувальний пост. Також тут працюють центри водного спорту та дайвінгу.
Пляж Гургульо – це невеликий гальковий пляж із зоною солярій. Він знаходиться в самому центрі готельної зони столиці, в районі Лідо, безпосередньо біля набережної менше ніж за 200 метрів від купального комплексу Лідо. Навколо є великий сад та оглядовий майданчик, готелі та ресторани. Мадейра багата на унікальні природні басейни вулканічного походження. Їх можна знайти як на північному, так і на південному узбережжі острова. Неподалік Фуншалу, прямо на набережній, є купальний комплекс, де можна поєднати унікальні відчуття від купання в вулканічному басейні з прекрасним і незабутнім візуальним видовищем. Кадукавакас – це невеликий купальний комплекс, розташований між Лідо та пляжем Формоза, з природним басейном вулканічного походження та прямим виходом до води. Але океаном не єдиним, хто перетворює це місце на справжній купальний рай. Із західного боку природних басейнів відкривається захоплюючий вид на найвищий мис Європи – Кабо-Жеран, а також на пляж Формоза. А це частина прогулянкової набережної Лідо. Якщо ви підете по ній в бік Фуншалу, то прийдете до інших природних басейнів, доступ до яких вільний, спуск доволі крутий та небезпечний, але вид просто неймовірний. Давньогрецькі географи називали архіпелаг островів Мадейра Макаронезією, що означає острови блаженних, назва яка відповідає їх красі, природі, історії, культури та традиціям. Мадейра славиться своїми відмінними місцевими продуктами, що значною мірою є результатом надзвичайної родючості ґрунту в поєднанні з субтропічним кліматом. Фермерський ринок, який займає визначне місце в центрі Фуншалу, можна визнати як живий музей, де в центрі уваги приділяють свіжість, бадьорість та тропічність ароматів архіпелагу. Маркадо до Славрадеш є частиною повсякденного життя жителів Фуншалу. Набір кольорів, ароматів, людей і смаків, які характеризують цей ринок Мадейри, роблять його просто унікальним. Тропічні фрукти лежать у плетених кошиках, а перець чилі висить над прилавками. Ринок працює кожного дня, але поділюся однією порадою. Щоб побачити справжній колоритний мадейрівський ринок без туристичної картинки, приходьте в суботу в першій половині дня. Ось тут справжня Мадейра. Якщо прийти сюди вранці, то можна побачити, як продавці риби продають свіжо виловлену рибу та інші місцеві морепродукти. Ось, наприклад, дуже популярна місцева риба ешпада. Ешпада – це риба-шабля. Ще помилково її називають рибою меч. Чорна, вузька, довжиною в метрі більше, зубаста та оковата. Виглядає вона десь так. Водиться на глибині 800-1000 метрів. Також Мадейру називають островом Тунця. На південному узбережжі Мадейри, недалеко від західного краю острова, є обсерваторія з оглядовим майданчиком Фіо, яка обрамляє океанний пейзаж незаперечної краси. Порівняно з іншими оглядовими майданчиками на острові, це місце більше схоже на приховану перлину, про яку не всі знають. Неподалік оглядового майданчика є ще одне цікаве місце – водоспад Гаргунда-Фунда, один з найвищих та найяскравіших водоспадів Мадейри, висота якого сягає понад 140 метрів. І не забувайте відвідати водоспад у сезон дощів, інакше в літні місяці водоспад буде майже сухим. Однозначно, варто відвідати Квінта де Боа-Віста – дивовижний сад з орхідеями. Історичний маєток Квінта та сад орхідей перебуває в сім'ї Гартон більше століття. Сьогодні ним керує спадкоємець сім'ї Патрік Гартон. Сад орхідей Квінта де Боа-Віста з гордістю демонструє найкращу колекцію орхідей на острові. Зараз він створює серію акварелей на основі орхідеї сімейного розплідника. Сезон цвітіння орхідей триває цілий рік, і коли одна група минає свій пік, інша тільки починає. Щоб дістатися до маєтку, вам знадобиться приблизно 5 хвилин їзди на машині або 20 хвилин ходьби від центру Фуншалу.
Мадейра справді є європейською перлиною, яка підійде кожному мандрівнику, і ви повинні відвідати острови якомога швидше. З кожним роком Мадейру відвідує все більше і більше відвідувачів. Дослідіть все, що можуть запропонувати вам ці Атлантичні острови, захоплюючи природні пейзажі, кришталево чисті води, багатовікові традиції, справжні смаки та велике бажання вітати вас. Приходьте та відчуйте унікальний архіпелаг, де годинник не виставляє час, а календар не диктує сезон.